визначаючи, який розділовий знак обрати між частинами складносурядного речення, важливо пам'ятати і про те, що зрідка буває так, що ми знайдемо дві граматичні основи в реченні, речення складне, помітимо в складносурядному реченні сполучник сурядності, але є випадки, коли коми між частинами ставити не потрібно. Їх ми розглянемо зараз. Читаємо перше речення. Давно закінчилася злива, і хмари розійшлися. Речення складносурядне. Пересвідчимося, хто що злива, що зробила, закінчилася, і хто що хмари, що зробили, розійшлися. Речення складносурядне, але для обох частин, для обох граматичних основ в цьому реченні є одне спільне слово. В даному випадку це навіть другорядний член. Слово «давно», як ми знаємо, виступає в реченні зазвичай обставиною. Пересвідчимося, що воно відноситься як до першого речення простого, так і до другого. Пересвідчимось. Давно закінчилася хмара і давно хмари розійшлися. Хочу зазначити, що зазвичай таке спільне слово для обох частин виноситься на перше місце в реченні, як маємо прикладі. Отже, контрольне місце перед сполучником «і», як бачите, залишаємо порожнім, жодного розділового знаку не ставимо. Наступний приклад. Мабуть, батько ще дужче посивів і мати ще дужче зігнулася. В даному реченні одразу звернемо увагу на вставне слово «мабуть», яке, як ви знаєте, виділяється в реченні комами. Мабуть, хто що? Батько що зробив? Посивів. Сполучник сурядності «і» єднальний. Хто що? Мати. Що зробила? Зігнулася. На першому місці в цьому реченні стоїть вставне слово. Нагадую, як ви знаєте, воно не виступає жодним членом речення, але перевіримо, чи не можна його віднести як до першого речення простого, так і до другого. Отже, мабуть, батько ще дужче посивів. І, мабуть, мати ще дужче зігнулася. Автор цього речення не впевнений ні в подіях, що сталися в першій частині речення, ні в подіях, про які йдеться в другій частині речення. Отже, це слово вважається спільним для обох частин. Зверніть увагу, воно знову таки перебуває на першому місці в реченні. І контрольне місце, межа між частинами складного речення, залишається порожнє, без розділових знаків. Третій приклад. У небі весело шугають ластівки і співають жайворонки, коли пригріє сонечко. Шукаємо граматичні основи, звертаємо увагу на сполучники сурядності. У небі весело шугають ластівки. Перша граматична основа – хто що ластівки, що роблять, шугають. Сполучник «і», отже, це є межа між першою і другою частиною. Співають, присудок. Хто що жайворонки. Коли пригріє сонечко. Маємо ще одну граматичну основу. Сонечко, що робить, що зробить, пригріє. Приєднується третя частина за допомогою сполучника сурядності «коли». Про складно-підрядні речення ми з вами говоритимемо далі. Поки що ставимо кому на місці приєднання підрядної частини, а місце, де з'єднуються дві частини складно-сурядного речення, ми, як і в двох попередніх прикладах, залишимо порожнім, бо є таке правило. Якщо для двох частин складносурядного речення існує спільна третя підрядна частина, в такому випадку також частини складносурядного речення не розділяються. Отже,
Коли у небі весело шугають ластівки? Коли пригріє сонечко? А коли співають жайворонки? Коли пригріє сонечко? Отже, як тут було спільне слово для двох частин складносурядного речення або спільний другорядний член, так і спільне підрядне речення для двох частин складносурядного вже є передумовою для того, аби перед сполучником «і» або іншим єднальним сполучником ми не поставили коми. Також ми не поставимо кому перед єднальним сполучником «і» або його варіантом «й» у складносурядному реченні, якщо в такому реченні будуть поєднані дві ідентичні, схожі, подібні частини за певними ознаками. Так, наприклад, розглянемо речення номер 1. Плекайте мову і бережіть культуру. Зверніть увагу, речення окличне, спонукальне. Якщо обидві частини речення спонукальні, значить кому, перед сполучником «і» ми не ставимо. Наступний приклад. Тихо і безлюдно. Маємо два односкладні безособові речення перед сполучником «й», саме тому, що обидва безособові, кома не ставиться. Звідки ви прибули і як ваше прізвище? В одне питальне речення об'єднано два запитання. Перше, можемо навіть проспостерігати, підкресливши, хто, що ви прибули. Перша граматична основа, сполучник «і». Яке є ваше прізвище? Прізвище ваше є яке? Друга граматична основа. Але обидва запитальні речення перед сполучником «і» ніяк не розділяємо. Розглядаючи складносурядні речення, інколи вважають, що вони надзвичайно нагадують однорідні члени речення. А відтак і розділові знаки, які використовуються в них, також однакові. Але це не зовсім так. Майте на увазі, що перед сполучниками «чи», «або», «та», «і» пригадуєте «чи», «або», «та» і «коми», «ковтає». Якщо ці сполучники зустрічаються один раз, тобто вони є неповторювані перед однорідними членами речення, то кома ніколи не ставиться, наголошую, при однорідних членах речення. Але коли мова йде про складносурядні речення, то перед цими самими єднальними чи розділовими сполучниками кома не ставиться лише в випадках, про які ми говорили з вами наприкінці заняття. Тобто, якщо речення однотипні, тобто маю на увазі частини речення, що входять у складносурядне, тобто чи є два безособових, чи два називних, чи два питальних, чи два спонукальних, або якщо в реченні є спільний член речення, чи ж то спільне слово, або спільна підрядна частина для двох частин складносурядного речення. Пам'ятайте про це і не плутайте.